І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні, 23 серпня, у Тернополі відзначають День державного прапора України. Церемонію розпочнуть з його освячення та підняття на театральному майдані обласного центру, повідомив начальник управління культури і мистецтв Тернопільської міськради Олександр Смик. Свято особливе, свято церемонійне, свято із використанням рекомендацій Офісу президента України і свято, де відбувається церемонія покладання квітів до пам'ятних знаків Ярослава Стецька, Ярослава Стецька, В'ячеслава Чорновола, Степана Бандери, Героїв Небесної Сотні. Тобто всіх згадали і переходимо до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, де одразу відбувається після церемонії посвячення прапора вручення премій мистецьких за минулий рік. Ми цьогоріч нагородження скоротили, ну, тому що маємо гіркий досвід боротьби з сонцем, дітей з сонцем. Сьогодні о 14-й годині розпочнуться тренувальні заїзди учасників Чемпіонату світу та Європи із водномоторного спорту, які проводитимуть на Тернопільському ставі. Змагання розпочнуться 24 серпня. Чемпіонат проведуть у трьох класах – формула 125, формула 250 та формула 500. Участь візьмуть 37 команд із 14 країн світу. Найбільша команда приїде із Болгарії. У її складі буде 7 спортсменів. Про це повідомив президент Національної федерації водномоторного спорту України Віктор Шемчук. На сьогодні готова вся інфраструктура. Ми перевірили те, що в нас сьогодні є на озері, ми перевірили те, що в нас знаходиться на зберіганні в Тернополі. Ми задоволені тим, який рівень підготовки. Змагання будуть проходити в суботу і неділю. Тренування будуть починатися з 8 години ранку. В п'ятницю о 14 годині розпочнуться тренування вільні для спортсменів. Вони будуть налаштовувати свою техніку на тернопільський вітер, на тернопільську воду. Технічна зона і зона, де будуть знаходитися команди, вона буде закритою. Представник Міжнародного водномоторного союзу, комісіонер ЮАМ, приїжджає сюди для того, щоб вручити медалі чемпіонів світу в Тернополі після завершення змагань. Чотири дитини із села Манаїв Зборівського району, де горіла школа, навчатимуться у сусідніх селах району. Таке рішення прийняли члени комісії обласного управління освіти, повідомила начальниця цього управління Ольга Хома. Дітей довозитимуть до навчальних закладів у села Гарбузів та Оліїв шкільним автобусом. В селі Манаїв побувала наша знімальна група. За моєю спиною Манаївська загальноосвітня школа 1-2 ступеня, яка горіла сьогодні вночі. У ці хвилини тут працюють пожежники та експерти-криміналісти. Батьки дітей, що навчалися в цій школі, учні та вчителі виносять з першого поверху те, що вціліло. Надія Побережна каже, її дитина мала навчатись тут у 9 класі. Помагаю виносити. Сталася така біда, і ми прийшли сюди. Син йде в перший клас. Школа згоріла, тепер він йде в сусіднє село, свікруха. Зранку сказала, що згоріла школа. Ну, я була в шоці, що вона згоріла. Ну, казали, що це сталося в першій годині ночі. Чому так сталося, не знає ніхто. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома каже, п'ятеро вчителів, в яких основним місцем роботи була ця школа, працюватимуть в селі Гарбузів. Вона також розповіла, де тепер навчатимуться учні цієї школи. Ми і відвідали інші навчальні заклади, де є перспектива того, що учні Манаївської школи навчатимуться у тому чи іншому навчальному закладі. Перший розглядався навчальний заклад, який минулоріч був закритий, власне, призупинена його діяльність, село Гарбузів, де була перша школа першого ступеня. Тому місцеві органи влади планують відновити діяльність даного навчального закладу
і початкова школа навчатиметься у даному приміщенні. А 6 та 9 клас на сьогоднішній час питання є відкрите. Ми чекаємо пропозиції від місцевих органів влади. Є декілька варіантів щодо довозу дітей до того чи іншого навчального закладу. Сьогодні ми відвідували Оліївську загальноосвітню школу, яка має проведені ремонти, у якої проводилося енергозбереження. Школа є теплою, комфортною, і більше ми схиляємося до варіанту довозу дітей в Оліївську загальноосвітню школу. Пожежа виникла близько 2-ї години. Згоріли частина даху, меблі та стіни 2-го поверху, шкільний інвентар, спортзал та комп'ютерний клас, повідомив заступник начальника відділу пожежно-рятувальної служби області Олександр Дворецький. Травмованих немає. В 1-й годині 29 хвилин поступив виклик щодо пожежі в загальноосвітній школі села Монаїв Зборівського району. Відразу було направлено черговий караул. Оскільки пожежа охопила площею 500 квадратних метрів, було піднято резерв Зборівського району та залучено додаткові сили та засоби місцевих органів самоврядування. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Поліцейські встановлюють суму збитків і причину пожежі. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Наразі у правоохоронців є декілька версій, серед яких підпал та порушення правил пожежної безпеки. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Передбачає позбавлення волі від 3 до 15 років. І окрім Манаївської, усі решта школи області, їх 717, де діє програма нової української школи, готові до початку навчального року. Про це повідомила начальник управління освіти облдержадміністрації Ольга Хома. Всього з 1 вересня у новій українській школі на Тернопільщині навчатиметься 23 881 учень, каже Ольга Хома. Далі репортаж із Тернопільської школи номер 24. Ми знаходимося у Тернопільській школі номер 24. Цього року в умовах нової української школи тут навчатимуться 326 учнів у 4 перших та 5 других класах. Це Ірина Перепелиця, вчитель першого класу, показує, як вона облаштувала класну кімнату за вимогами нової української школи. Щодо оформлення класу, я можу сказати, що у нашому класі є кілька осередків. Ось один із осередків – це математичний, в якому дітки можуть засвоювати одиниці вимірювання, також вивчати і запам'ятовувати фігури. Ось вони так зображені кольорово, красиво. Також один із осередків – це є мовний осередок, можемо бачити частини мови. Один із осередків – це, звичайно, осередок для відпочинку дітей. Він включає в себе ось такий чудовий інтерактивний коврик, на якому діти можуть гратися, на якому діти можуть відпочивати, розвиватися. Також на цьому інтерактивному коврику у нас відбуваються ранкові зустрічі, як один із елементів нової української школи. Ось за допомогою таких цікавих фішок. Кожного ранку дитина підходить і піднімає таку квіточку. Я хочу дізнатися про, або у мене такий настрій, або привітайся з друзями за допомогою долоньки. І ось ми можемо, сидячи на цьому коврику, здійснити такі чудові привітання. Кожна дитина у нашому класі і у системі НУШ має портфоліо. Портфоліо – це представлення учня, це його здобутки, що він вміє, що він знає, чим цікавиться дитина. Ось, наприклад, портфоліо має кілька таких розділів. Моя сім'я, мої роботи творчі. Також є розділ ось моя творчість, тут є ліплення і малювання, і аплікація. 36 учнів 2-го І класу навчатиме Ольга Олійник. Кожна дитинка нової української школи має елементи Lego Duplo і Lego System. Ось ми маємо Lego Duplo, це є набір із 6 цеглинок. Ось такі цеглинки має на кожну дитинку, маємо такий комплект. Також діти використовують ці Lego Duplo на різних предметах, і на українській мові, і на математиці. Ось кожна дитинка має такий контейнер, містимо
бокси, в яких вміщуються абсолютно всі матеріали, які потрібні діткам для роботи. Ми маємо і альбоми, маємо фарби, пластилін, шнурівочки, навіть також ми використовуємо і макарони, і різні крупи. Маємо класні помічники, відповідно, вже з юного віку намагаємось дітей привчати до якоїсь відповідальності за якусь ділянку роботи. Маємо і медичний патруль, десь допомагають дітки, якщо виникають такі ситуації, десь дитинку провести медпункт. Маємо помічник вчителя, десь потрібно якісь матеріали роздати. У школі є 11 груп продовженого дня. Цього року планують відкрити ще одну. Під час роботи групи продовженого дня діти велику кількість часу повинні проводити на вулиці. Це від 1,5 години і більше. Ми працюємо за тематичними тижнями. Ми продовжуємо ту саму тему, яку вчителі розвивають під час уроку, а ми її проводимо на групі продовженого дня. В нас вона більше несе такий дослідницький характер. От, наприклад, коли в нас є тема «Чому падає дощик?», вчителі не можуть вийти на вулицю, тому що в них є урок. А ми можемо вийти з дітьми на вулицю і дослідити, чому падає дощ, як рухаються хмари. Директор школи Ігор Каразія каже, у цьому навчальному закладі за програмою нової української школи діти навчатимуться другий рік. Закуплені абсолютно всі нові парти. Це порядка 200 тисяч. Дидактичні матеріали закуплені. Це біля 62 тисяч. Також ще чекаємо. Це вже піде з міського бюджету. Чекаємо ще техніку, тобто комп'ютери, можливо, ноутбуки. Та нова українська школа діє, напевно, що в цілій початковій школі, тому що вчителі не стояли на місці, вони працювали. І відповідно, то, що зараз десь там пропонується оце з нової української школи, ми вже давно робимо і в третіх класах, і в четвертих. І далі будемо продовжувати робити. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На облаштування нової української школи на Тернопільщині цього року виділили субвенцію 34 мільйони гривень, каже Ольга Хома. Нова українська школа – це частина освітньої реформи, за умовами якої школярі мають навчатися через діяльність. У 2017-2018 навчальних роках 100 шкіл тестували новий стандарт. У 2018 році за програмою нової української школи навчалися учні перших класів, а з 1 вересня 2019 року навчатимуться учні перших та других класів. Вчора о 18:40 на території міського кладовища на вулиці Миколинецька в Тернополі загорілося стихійне сміттєзвалище. Вогонь охопив площу 0,05 гектара. Рятувальники вогонь загасили. Причину пожежі і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Місюк. Товариству з обмеженою відповідальністю «Канкомпані» відмовили в задоволенні позову до приватного підприємства «АМН Транс» про визнання права власності на нерухоме майно на вулиці Гайовій, 44 в Тернополі. Таке рішення оголосила суддя Господарського суду області Надія Андрусик. На засіданні були присутні представник позивача «Канкомпані» Сергій Мозіль, представник третьої сторони «Блек Бренд Сервіс» Юрій Некельський і керівник підприємства «АМН Транс» Руслан Дрозд, який є відповідачем у справі. Усі вони вважають, що мають право власності на підприємство «АМН Транс». Близько 3 годин тривало дослідження доказів у справі та дебати. Суддя Надія Андрусик заслухала сторони. Представники позивача сказали. Як нам зазначалося, товариство з обмеженою відповідальністю «Канкомпані» уклало договори купівлі-продажу від 12.12.2018-го, належним чином оформивши всі законодавством визначені вимоги щодо форми, щодо реєстрації права власності, яке згідно законодавства вже виникло було на той момент, оформивши його і отримавши відповідним чином витяг про державну реєстрацію його в реєстрі. Я, як Black Brand Service і Канкомпані, яку я підтримую, надав всі документи, які необхідні, які обґрунтовують позицію по цьому позову. Тому навіть говорити про те, що матеріали справи є витяги з ЄРДР, є допити свідків, є заяви про вчинення злочину, вони не створюють жодних обставин, які мають
значення для даної нашої конкретної справи. Керівник підприємства АМН «Транс» Руслан Дрозд, який є відповідачем у справі, та його представники заперечили. Ми придбали це підприємство за власні кошти, вкладали в нього кошти. І в один прекрасний момент прийшли хлопці з документами, що вони власники, з прописками донецькими, і забирають його без всяких пояснень, мотивуючи, що вони є власники, не знаю, яким чином вони його придбали. От, ну я не вважаю їхні документи чинними, тому що для того і створена антирейдерська комісія, щоб передбачити оці всі шахрайські схеми і позбавити їх можливості робити будь-які такі шахрайські оці схеми. Фірма «Мінтранс» не вчиняла жодних договорів, її майно було захоплено, переписано невідомими особами декілька разів, ми вже це встановлювали. Тому ми не бачимо причин та підстав визнавати якісь фіктивні договори, право власності, яких було скасовано антирейдерською комісією, тобто визнавати їх недійсними. Ми вважаємо, що оця вся цепочка подій, яку ми фактично виклали в своєму позові, в своєму відзві, і беручи до уваги те, що право звернення до суду в сторони позивача не назвало, ми вважаємо такий позов необґрунтованим. Після півгодинної перерви суддя Надія Андрусик оголосила рішення. Господарський суд вирішив в задоволенні позовних вимог товариства з обмеженою відповідальністю «Кан Компані» до приватного підприємства фірми «АМН Транс» за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, товариства з обмеженою відповідальністю «Цинадар Тор», товариства з обмеженою відповідальністю «Блек Бренд Сервіс» про визнання права власності на будівлю та споруди, що розташовані по вулиці Гаєва, 44 в місті Тернополь, відмовити. Рішення господарського суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. На запитання, чи коментуватимуть рішення суду, представник позивача Сергій Мозіль відповів. Керівник підприємства АМН «Транс», відповідач Руслан Дрозд, судове рішення прокоментував так. Рішення сьогоднішнє означає те, що правосуддя все-таки в нас присутнє. Рейдери хотіли узаконити через суд свої фіктивні договори. Це тягнеться, саме рейдерство тягнеться від минулого року, від кінця, а судові провадження тягнуться від кінця березня, початку квітня. Це, їм це не вдалося. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Руслан Дрозд повідомив, що 14 грудня 2018 року невідомі у масках захопили територію підприємства АМН «Транс», керівником і засновником якого є він. Вони представлялися працівниками приватної охоронної фірми. За його словами, очолював групу чоловік, який назвав себе новим власником компанії «Блек Бренд Сервіс» та «Кан Компані», які зареєстровані на жительку Донецької області. Як каже Руслан Дрозд, вдруге люди, які представлялися новими власниками фірми, зайшли на територію АМН «Транс» 1 лютого 2019 року. А 31 січня на вулиці Гайовій у Тернополі відбулася спецоперація поліції «Грім», повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, тоді поліція виявила підроблені документи щодо власності «Кан Компані» та відкрила кримінальне провадження. Перше судове слухання в справі відбулося 18 квітня цього року. Компанія «Кан Компані» звернулася до суду із позовом про визнання права власності на майно фірми «АМН Транс». Підприємство «АМН Транс» зареєстрували 24 березня 1998 року. Це підприємство надає послуги вантажних та автомобільних перевезень і здає в оренду нерухомість. За добу у Тернополі народилося 16 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 7 немовлят – 4 хлопчики і 3 дівчинки. Повідомила медсестра Наталя Фігурська. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 9 діток – 6 дівчаток і 3 хлопчики. Повідомила акушер Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. Наш наступний випуск дивіться о 13:30. До зустрічі!